11:39, п'ятниця, 8. Всього добитися про маленькі і великі перемоги. Водночас зараз нам розповість керівниця проекту «Київський діалог» Тетяна Лопащук. Ви вже з Танечкою зустрічалися колись у нашій студії. Я знову рада вас вітати. Доброго дня, дякую знову за запрошення. Тобто, у нас на даний момент вже завершилися два конкурси малегрантів, другий ще в процесі реалізації. А власне тим, що протягом цього року до нас понад 300 громадських організацій надіслали свої проекти, проектні заявки, серед яких ми обирали 24 переможці. Київський діалог працює в 8 регіонах. І через те, що Україна взагалі дуже велика країна, ці міста один від одного досить віддалені. І моє найголовніше завдання – зробити так, щоб кожне з представництв, які роблять надзвичайно хорошу і важливу роботу, щоб вони мали, вся ця робота мала одну загальну картинку. Щоб громадські активісти, щоб представники міських влад з різних регіонів України дізналися один про одного. Ці такі заходи ми запрошуємо не тільки представників різних міст в межах одного регіону, ми їх запрошуємо зі всієї України. Питання до вас. Як ви вважаєте, що в тій країні, які ми живемо, чи можливо створити антикорупційний суд, який не стане знову ж таки таким самим корупційним, як всі інші суди? Тому що після 2014 року, коли розпочався Євромайдан, я була однією з організаторок Євромайдану в Берліні. І це для мене був своєрідний такий перехід в свідоме життя, коли я зрозуміла, що в мене є певна громадянська позиція, яку я хочу відстоювати. Це моє, я готова боротися, я готова відстоювати свої переконання, своє бачення для своєї країни. І, власне, для мене зима 13-14 року – це був такий період, коли я чітко зрозуміла, що я хочу робити, для чого я це хочу робити, і ще я готова це робити незалежно, чи це на волонтерських, чи на професійних основах. І це був той момент, коли я зрозуміла, що я хочу робити конкретно в своєму житті. Є одна і дуже важлива зміна, яка відбулася за останні 3 роки в Україні. Вона малозамітна, і її результат повноцінно суспільство побачить, я думаю, років за 5-7. Зміна полягає в тому, що у нас з'явилися люди на місцях. Люди, які постійно живуть у місті, чи селі, чи в новоутворених громадах, які незалежно від посади готові брати на себе відповідальність. Це можуть бути студенти по 20 років, можуть бути панянки по 70 років, чи чоловіки середнього віку, які не мають постійної роботи, але не готові брати на себе відповідальність і щось робити. Вони перестали жалітися. Жалітися абсолютно на всіх. Винен, не винен, вони просто не звертають на це увагу. Самое главное в этих мероприятиях, что у тебя есть возможность встретиться и познакомиться с новыми людьми, обменяться опытом, обменяться контактами и потом, возможно, взаимодействовать в будущем и совместно реализовывать какие-то проекты, участвовать в проектах друг друга. В моєму ідеальному Львові, в ідеальній Україні немає професійних громадських активістів, яким, наприклад, є навіть я. Громадськими активістами мусять бути всі – від школяра з 3-го класу до якоїсь пенсіонерки, яка займається ОСББ. От такого я бажаю нам. Я за освітою історик, і, на жаль, нас навіть в історичних книгах говорять про Україну як про молодшого брата. Постійно прописується якийсь комплекс меншовартості. Основна мотивація забрати в українців цей комплекс – щоб вони перестали про це говорити, і щоб про Україну перестали говорити як про молодшого брата чи старшого брата. Просто почали поважати як нормальну, адекватну, хорошу державу, в якій є демократичне суспільство, є люди, які щось роблять, розвиваються і хочуть працювати. Для мене ще важливо, я дуже вірю і дуже хочу, щоб одного дня Україна була успішною європейською країною, в ідеалі це в Європейському Союзі. І для мене оця кожна денна робота, те, що ми робимо, я вірю, що це такі маленькі цеглинки, маленькі камінчики, і з них ми будуємо наш успішний, гарний і щасливий європейський будинок.